А як лікувати запорізьку промисловість? Працювати не на 20% потужності, залучити до виробництва 5 тисяч спеціалістів, збільшити кількість машин і добитися створення чесних конкурентних умов. Такі плани у запорізького автомобілебудівного заводу. Що для цього потрібно і як існує підприємство сьогодні? Про це у наступному сюжеті. Зараз завод ледве напрацьовує на 20% потужності. З колись 5 тисяч робітників, на сьогодні залишилося 2 тисячі. Але і в таких умовах підприємство виживає. У цьому році виготовлено понад 2 тисячі легковиків, а в планах наблизитися до 10 тисяч. Також завод реалізує й унікальні проекти, зокрема, мобільні офіси на базі вантажівок. «Автозац в стані производити современные автомобили, современные автобусы, причем не просто современные, а современные и конкурентоспособные. Сохранился кадровый потенциал, сохранился потенциал промышленный. И задача нас, как парламента, это действительно создать равные условия игры для того, чтобы все-таки наш отечественный производитель находился как минимум в таких же, а еще було б краще, якби в кращих умовах, ніж виробник імпортний. Керівництво «АвтоЗАЗ» чекає лише одного, що для вітчизняного виробника будуть створені належні конкурентні умови. Адже собівартість машини, зробленої в Запоріжжі, вища за таку саму закордонну модель через податки, що складають третину. На законодавчому рівні ми б пропонували взагалі заборонити закупки за бюджетні гроші, за наші налоги транспорту, який в Україні не производиться. Тоді не буде поліція покупати Toyota Yaris, а буде покупати український ЗАЗовський автомобіль. Тоді вертольот не буде покупати МВД французький, а буде покупати вертольот Мотор Січі і так далі, і так далі. І це буде хороша підтримка производителям. Цієї осені має бути розглянутий законопроект про локалізацію, де є норма, що машина на 25-30% повинна складатися з українських деталей. Це може стати першим кроком для відновлення повноцінної роботи заводу. Вторим шагом, я надіюсь, що повинно стати увеличення кількості заказів непосередньо зі сторони держави, тому що держава покупає багато і достатньо великі суми. Покупає школьні автобуси, держава покупає скорої допомоги, пожежні машини, держава покупає велике кількість техніки там, для України, Автодора, для лесагентства и прочих структур. И как раз я считаю, что эта вся спецтехника должна стать базовым заказом для этого предприятия. Десь в чомусь, може, державна політика не відповідає захисту інтересів національного виробника. Десь, може, треба щось робити і виробнику, але ми бачимо, що робиться. Потрошку, крок за кроком, але робиться. Це в інтересах нашого регіону, в інтересах міста, обласного центру Запоріжжя, Запорізької області. Тому що це висока додана вартість порівняно з продукцією там, металургії, висока додана вартість. І це робочі місця. Окремо на підприємстві запустили виробництво автобусів. Завод виготовляє їх для приміського, міського сполучення та шкільні. Вже виграні тендери на їх виробництво для громад Запорізької та Чернігівської областей. З початку року виготовили 60. Частина з них пройшла відповідну сертифікацію і пішла на експорт до Євросоюзу. В планах ще 100. І створення унікального міського автобуса на базі «Мерседесу» для внутрішнього ринку та розширювати експорт.